вони належно спопуляризовані там, де громади до цього долучалися. Бо зазвичай це відбувається таким чином, що громада виставляє на голосування. От, будь ласка, давайте проголосуємо. Вулиця Контр-адмірала Остроградського чи вулиця Бузкова, Квіткова, Помідорна, і люди, вже знаючи про нього, передивившись фільми, відвідавши, може, іноді і шкільний музей, вони голосують за свої локальні контексти історії. А в інших громадах, голова громади каже: Олег Миколаївич, це ви мені з Полтави повідомили про наших видатних земляків, а ми про них не знаємо. А в мене відразу виникає питання: а ваші вчителі історії, а педагоги-організатори, а керівники оцих навіть паспортизованих музеїв, вони як, нічого не розповідають? Вони не чули про ці постанови Верховної Ради, вони не чули про ці закони, які ініціював Інститут національної пам'яті, які вже 10 років як чинні.